На вибори, як на свято, на дільниці номер 480 тим, хто прийшов проголосувати, вручали не лише бюлетені, а й квіти. Вітали іменинників та тих, хто сьогодні голосував вперше. Для людей позитивні емоції. Ось таке придумали. Хто вперше голосує, кому 18 років, ми дарували квіти і відкриточки вручали. І ще в кого в цей день, 25 травня, день народження, незалежно, один ювілей, правда, у нас є 60 років, незалежно скільки років, ми теж вирішили привітати. Не очікувала такого, що вітання буде, що як сказали, що квітів подарять, я трошки, але дуже приємно, так, якби гарно заохочують людей, це правильно. Чесно кажучи, давно цього хотіла, в мене трошки якби вийшло помилково, що трошки з адресою якось, але я все одно прийшла, розібралась, бо для мене це важливо все ж таки. Кожен має прийти, не продати свій голос, не віддати кому-небудь, а прийти і зробити правильний вибір. Голова дільничної виборчої комісії Ріта Кієшкіна запевняє, усі її підлеглі працюють сумлінно. Тож сподівається, виборці, а їх на дільниці 2235, залишаться задоволеними, а вибори пройдуть без порушень. Всього 12 членів комісії. Робота нам предстоит очень большая, напряженная. Надіємося, що вона пройде успішно. Людей на виборчій дільниці вже з самого ранку чимало. В кабінках для голосування довго не затримуються. Кажуть, остаточний вибір зробили ще до того, як взяли до рук бюлетені. А ще чимало виборців зізнаються, щиро вірять, що на цьогорічних виборах президента України кожен голос може стати вирішальним. Я прийшла проголосувати за наше і наших дітей майбутнє, щоб нам краще жилося. Ну, я думаю, що якщо переможемо і переможець, то нам буде жити краще. Я би хотіла, щоб було добре. Не мені, так моїм же дітям. Мені вже все одно. А що моїм дітям, внукам? Я хотів, щоб була справедливість у нас в державі, щоб не було фальсифікацій, щоб незаконних виборів не було, щоб все було по закону. Кожен голос щось вартий. Виборча дільниця за номером 68-14-66 190 виборчого округу у 29-й Хмельницькій школі. Дільниця звичайна, але частина виборців відрізняється від решти. У нас люди є з поганим зором на дільниці, виборці, і часто вони приходять без супроводжуючого, через то треба член якогось виборця, щоб їм допоміг проголосувати. Ну і у нас ще є військові строкової служби, які також приходять організовано. І це трошки створює невелику чергу, але ми це питання старалися врегулювати організаційно. 75 осіб тотально незрячих та людей з дуже поганим зором проживають у купці в цьому гуртожитку на вулиці Будівельників 22/2. Із 75 – 50 інваліди по зору, це в тому числі й діти. Зазвичай їм привозили скриньку для голосування сюди, але цього року відмовили. Громада каже, пояснення таке, бо вони можуть самостійно пересуватися. Власне, самостійно вони пересуватися майже всі можуть, однак поглянемо, як долають люди з тростинами шляху кількасот метрів до дільниці. Супроводжує першу частину виборців член правління місцевої організації УТОС Надія Зарицька. Ідуть дорогою, бо тротуар вузький, асфальт на ньому бажає бути кращим, на дорозі потік машин, обабіч припарковані автівки прибулих на ринок, перехід вулиці на сумлінні водіїв, яке буває різним. Голосування у гуртожитку значно полегшило процес, але правила стосуються всіх. Тому не всі й прийдуть голосувати. Хотів би сказати, що ми теж такі самі люди, як всі, просто що у нас вади зору і якби не кожен має можливість. От сьогодні погода якби хороша, така більш-менш. Люди поприходили, хто зможе, прийде, по-любому прийде, тому що громадянський вибір, ми так само маємо право вибрати президента, ми так само хочемо кращого життя, як всі. Але ж просто складно, що багато медичних справок треба, згідно з законодавчими виборчі дільниці. І нам дуже тяжко просто ці справки поки що там позбирати для того, щоб нам якби принесли скриньку у гуртожиток. Хотілося б, щоб якось воно було попроще. Сказали, треба довідка від врача і підписана що двома печатками, і тоді брати тут з тою довідкою, йти сюди на дільницю, писати заяву, і тоді з паспортом, і тоді аж приїдуть до нас це. Це вже виходить, що треба коменданту чи комусь брати цю людину, вести в поліклініку, поліклініку визитити під кабінетом врача.
чергу врача, бо без очереді не пускають. Тоді прийти опять, поїхати тут, на дільницю, і тоді з цією людиною, з цими людьми така волокіта. І багато людей у нас таких є, що ну, хто прийде, а хто не прийде. Довірена особа таких виборців має чимало обов'язків – знайти виборця в списках, зачитати і показати йому, за якими номерами в бюлетені який кандидат, де ставити галочку або ж факсиміле. Без сторонньої допомоги ці громадяни безпорадні, як і ще багато в чому. Скажімо, запрошення на голосування. Їх у гуртожиток принесли, але не вручили. Нам принесли в гуртожиток і ті запрошення запхали в ручку дверну. Я чисто случайно їхала з села. І ті запрошення побачила, і ті запрошення рознесла людям. Якби діти взяли, ті запрошення викинули, ми навіть би на запрошення не мали на голосування прийти. Голова комісії не на камеру зізнається, часу було обмаль. Цього року кількість членів значно менша, ніж завжди. Тож ледве встигли все підготувати до призначеного дня. Але і виборці з категорії особливих та члени дільничних комісій, де такі громадяни голосують, усі недоречності мають врахувати, аби ніхто не почувався зайвим у доленосному для всієї держави моменті. Вчасно відкрилася і спеціальна виборча дільниця 5.01 190-го виборчого округу. За списком тут усього 329 виборців. Усі вони ув'язнені, а дільниця знаходиться в Хмельницькому слідчому ізоляторі. Специфіка голосування – 100% явка виборців, кажуть спостерігачі і виборчкомівці. У нас наблюдається десь 329 виборців. Ну, явка, я думаю, що буде 100%. На цю годину спостерігачі ніяких порушень не зафіксували. Виборці йдуть чітко, по камерам їх водять, вони відпрацювали, другу камеру ведуть. Всі люди, які тут знаходяться, всі голосують 100%. Для засудженого хмельничанина Олександра це вже другі вибори за ґратами. Хлопець каже, жодних проблем із волевиявленням не було ані на попередніх парламентських, ані на позачергових президентських виборах. Словом, без тиску, без примусу, без підкупу, лише громадянська свідомість в реалізації громадянського права. Кожна людина має право на свій вибір. І я не думаю, що тут примусово когось заставляють чи ще ж. Ми взагалі самі. Ніколи не було такого нюансу, що ми не відмовились від виборів. Ми завжди йшли на вибори самі. За процесом волевиявлення у СІЗО також слідкували офіційні спостерігачі від Бюро демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ. Спілкувалися із виборчкомівцями, спостерігачами та виборцями. А от коментувати щось на камеру відмовилися. У Хмельницькому слідчому ізоляторі також організували голосування для тих, хто не має права полишати камери. Це довічники та хворі на відкриту форму туберкульозу. Таких ув'язнених 9. То ми зараз беремо ту маленьку камеру у нас є, тобто скриньку, два чоловіка, один спостерігач і член комісії, і вони голосують на місці. Спостерігачі й виборчкомівці прогнозують, якщо так піде і далі, то близько опівдня проголосують усі 329 виборців ув'язнених. Однак дільниця, яка належно працюватиме до 20-ї години. І тільки після закриття займуться підрахунком голосів. Обіцяють, що впораються так само оперативно, як і виборці. За години 4-5 справимося. Доки матеріал готувався до ефіру, пенітенціарна служба області повідомила, що станом на 12-ту годину на спецдільниці 5.01, що у Хмельницькому СІЗО, проголосувало 100% виборців. Буремний схід під час виборів. На інтернет-сторінках інформаційного агентства «Уніан» розміщена інформація про те, що у Донецькій області сьогодні свою роботу розпочали близько 400 дільниць. Незважаючи на це, вибори тут під загрозою. Місцеві ЗМІ стверджують про неодноразові напади на виборчі дільниці групами невідомих молодиків. Окрім того, деякі дільниці у Донецьку і у Горлівці, за словами агентства «Уніан», взагалі не розпочали свою роботу. До цих міст додався і Маріуполь. Там не відкрили двері для виборців 13 пунктів для голосування. Восточний варіант повідомляє про невідкриття виборчої дільниці і у Северодонецьку через відсутність бюлетенів. У Миколаєві дві дільниці припинили свою роботу через повідомлення про можливий там вибух. На півдні держави також неспокійно. В Одесі невідомі намагалися підпалити одну з виборчих дільниць. Як повідомили УНІАН в Одеській обласній організації Комітету виборців України з посиланням на керівника штабу одного із кандидатів у мери Одеси Андрія Юсова, невідомі кинули в двері дільниці пляшку з коктейлем
Молотова. Вогонь оперативно загасили працівники міліції, які перебували на місці події. Дільниця все ж відкрилася для голосування. До виборчого процесу долучилися і ті, хто 25 травня стаціонарно лікується у медичних закладах. Адже чи не у всіх лікарнях області розгорнули спеціальні пункти голосування. І хоч виборців тут не надто багато, але сьогодні кожен голос важливий. До прикладу, у Хмельницькій обласній лікарні на спеціальній дільниці номер 681-533 у виборчих списках усього 340 прізвищ. Голова дільничної виборчої комісії Любов Лазуткіна каже, явка виборців висока та сподівається, що проголосувати пацієнти лікарні встигнуть ще задовго до закриття дільниці. З підрахунком голосів теж обіцяють не зволікати та швидко й оперативно звітувати про результати. Виборців складає список 340, які голосують за місцем перебування, мають цифру 219. Думаємо, що десь до 18-ї години ми вже будемо робити попередні рахунки. Ну і о 20-й годині закриємо виборчу дільницю. Недуга недугою, а громадянський обов'язок понад усе. Навіть ті з хворих, хто прикуті до ліжка, своїм виборчим правом не знехтували та теж проголосували. Важких, які не можуть самі прийти на дільницю проголосувати, складає цифру 219. Хворі, навпаки, дуже активно проявили участь і хочуть голосувати. Але за станом здоров'я є такі хворі, що до них треба прийти. До них йдуть члени комісії в кількості трьох чоловік, спостерігач і міліціонер. Незважаючи на збій в інформаційно-аналітичній системі вибори, народне волевиявлення у 192-му територіальному виборчому окрузі розпочали вчасно. Станом на 9.00 жодних порушень не зафіксовано. Наразі інформаційно-аналітична виборча система працює у штатному режимі. Жодних проблем немає і не буде. У крайньому разі на це сподіваються керівники окружних виборчих комісій. Інформаційно-аналітична система вибору на сьогоднішній день працює в штатному режимі, тобто в нас є зв'язок з Центральною виборчою комісією. Ми очікуємо, що до кінця дня і протягом підрахунку голосів вона буде працювати так само в штатному режимі. У випадку якихось технічних збоїв ми будемо зв'язувати з Центральною виборчою комісією та надсилати протоколи про підрахунок голосів на дільничних виборчих комісіях з допомогою факсового зв'язку. А поки усе і скрізь спокійно, 293 дільниці округу роботу почали як за годинником. Жодних нюансів поки не відмічають ані офіційні спостерігачі, ані довірені особи кандидатів у президенти. Голосування в 192-му територіальному виборчому окрузі з виборів президента України розпочало вчасно о 8-й годині ранку. В окрузі працює 293 виборчих дільниці в межах Дерожнянського, Старосинявського, Летичівського, Хмельницького та Ярмолинецького районів. Станом на 9-ту годину ранку всі члени комісії приступили до роботи та порушень чинного законодавства з виборів президента України не зафіксовано. Без порушень у темпі «Престо», до прикладу, працюють у селі Копачівка Дерожнянського району. Секретар місцевої ДВК каже, на 11-ту ранку проголосувати встигло чи не пів села. Кількість виборців на нашій дільниці 583. На даний час проголосувало 215 чоловік. І явка в нас хороша. Ледь гірша ситуація у Деражні. Із 2277 виборців тут проголосувало 475. Голова ДВК цьому не бентежиться. Каже, головне під час волевиявлення – не кількість, а якість. Головне не скільки, як кажуть, а головне, що все спокійно, все йде по плану, згідно закону, дотримання виборів. От, всі члени комісії на місці. Дотримується порядку і закону про вибори президента України 25 травня. Думаю, що все буде хорошо. На краще сподіваються й у Голоскові, що на Летичівщині. Тут, як і скрізь у 192-му, поки без порушень. Порушень як таких в нас не було. Все є присутнє, що треба згідно закону в нас на дільниці. В нас були офіційні спостерігачі, в нас були офіційні представники від кандидата Гриценка. Вони ніяких порушень, і в нас були також журналісти, не пам'ятаю, від газети «Експрес», здається, Тернопіль. То в нас порушень як таких вони не зафіксували ніяких. Поки що працюємо без ексцесів.
Своєрідна тиша тішить не лише виборчкомівців, у захваті й спостерігачі. Кажуть, щиро уповають на те, що ситуація до кінця дня не зміниться. На нашій виборчій дільниці ситуація спокійна. На 8-му годину ми були зареєстровані тут, сидимо до 8-ї години. Думаємо, що все буде добре. На краще також сподіваються і виборці. Віддати власний голос вважають справою необхідною. Відтак ідуть на виборчі дільниці, незважаючи ні на що. Прийшла, бо ще думаю, як не є, піду, проголосую. Вже від нового року це на вулицю не виходила. Прийшла ще на вибори, думаю, може таке стане краще. Хочемо жити в демократичній країні, нові, красиві, щасливі. За даними Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України», станом на 11 ранку в області проголосувало 20% виборців. Найактивніший наразі Теофіпольський район. Громадянську позицію тут висловило 27% громадян.